Оксана Іванова придбала два автокрісла – для шестирічної Софії та дворічного сина Крума. Жінка каже, хлопчик дуже активний, тому використання пристрою робить безпечнішою поїздку для її родини і для інших учасників дорожнього руху. Давай, з'єднуємо ремішки і перестягуємо. Отак. Оксана Іванова говорить, використовувати автокрісло почала від народження Софії, оскільки на той час проживала із сім'єю в Болгарії. В цій країні перевезення маленьких дітей без автокрісла карається штрафом у 25 євро. Водійка говорить про майбутній законопроєкт. Однозначно так, я дуже рекомендую скористатися цією можливістю, бо це наша безпечність, наше майбутнє наших дітей повинно бути в надійних руках. І якщо законодавство нас підтримає і ухвалить цей закон, мами повинні бути також згодні на це. Оксана Плахова, адміністраторка дитячого магазину, каже, автокрісла перед тим, як потрапляють на продаж, проходять краш-тести на різні випадки. Також їхній заклад допомагає із встановленням автокрісла до автівки. Крісла є як вузької групи вікової, так і універсальні автомобільні крісла, які розраховані з самого народження, а саме від 2,5 кілограмів до 50 навіть є кілограмів. Тобто це крісло, яке росте разом з малюком і покриває всі його фізіологічні потреби в різному віці. Це дуже зручно, тому що батькам не потрібно хвилюватися за автомобільне крісло через якийсь проміжок часу. Вони його купують одного разу і користуються на протязі всього періоду використання автомобільного крісла. Речник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Душко каже, водії зобов'язані використовувати автокрісла дітям до 12 років або з ростом менше 145 сантиметрів. Раніше за це водіям не передбачалась відповідальність. Проте законопроект може зазнати змін. Закон на даний час проголосовано, але він ще не підписаний. Зміни ще не внесені, тобто зараз поки що я не можу сказати, як ця норма буде діяти. Але вже зрозуміло, що буде штрафні санкції від 510 до 850 гривень за це. Але як воно буде в подальшому працювати, які будуть саме поправки, може, до цього, це ми будемо знати пізніше. Виконання закону торкнеться і перевізників, які працюють на легковому транспорті, зокрема таксистів. Представники миколаївських таксопарків відмовились спілкуватися з журналістами стосовно використання автокрісел. Є позиція львівського таксиста Геннадія Попова. Возити з собою крісло дитяче. Возити із собою крісло дитяче, то фактично завжди зайнятий багажник. Відсоток поїздок з дітьми від загальної кількості 1-2%. З багажем 15-20%. Це аеропорти, вокзали. Якщо ми будемо возити з собою дитяче крісло, то фактично ми будемо вимушені відмовляти пасажирам з багажем. Нагадаємо, 29 жовтня 2019 року у Верховній Раді ухвалили закон про адміністративну відповідальність за перевезення в автівках дітей без спеціальних крісел. Також забороняється перевезення дітей до 16 років в кузові вантажівок. Олександр Грей, Сергій Куропятник, Василь Фільмо. Новини на Суспільному. Миколаїв.